партнер трансляції – компанія «Вест Авто Хаб». Вітання! Ви дивитесь «Духовну абетку» – програму про важливі аспекти християнського життя. Тут ми спілкуємося зі священниками, які діляться своїми досвідом, знаннями і порадами. Цього разу нашу увагу привернула тема мироточивих ікон. Про це будемо говорити із настоятелем парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці у Луцьку, протоієреєм Миколою Савчуком. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче Миколаю, думаю, нашу розмову варто розпочати з того, що таке взагалі ікона. Як ви трактуєте це поняття? Ну, взагалі, трактується ікона в широкому розумінні слова. Це писаний образ Ісуса Христа, Богородиці чи святих, освячений священою водою, священником. Обов'язково умова має бути освячений. Ну і крім того, під час розвитку іконописання склалися традиції. Іконописні школи, традиції, як зображати Ісуса Христа, Богородицю, Пресвяту Тройцю. Тобто канони іконописання, вони склалися. Потім, коли християнство поділилося на дві основні гілки, вони чуть-чуть, як би сказати, в тих конфесіях, чуть-чуть стали інакшими, але загальні тенденції зосталися. І є навіть ікони загального поклоніння, які визнаються всіма християнськими течіями традиційними. Там Холмська ікона Пресвятої Богородиці, так само інших багато ікон. Наші паломники їздять до Ченстохівської ікони, яка колись була Бельською, потім стала вже... католики почали її визнавати. Багато є таких прикладів. Тобто немає таких радикальних поглядів в більшості християн щодо якогось поділення. Ось, власне, в священника Павла Флоренського є такий вислів. Він вважає, що ікона – це нагадування про вишній першообраз. Що ви про це думаєте? Звичайно. Ну, якби так своїми словами сказати про ікону. Ікона – це є наші духовні милиці, костелі по-російськи, які допомагають нам сприймати Бога. Бог нас створив духовними істотами і тілесними істотами. Ми маємо тіло, маємо органи почуттів і відчуттів. І образом сприймання очима ікона допомагає молитися. Але... коли ми молимося до образу, наша думка, почуття, дух повинні звертатися до першого образу. Таке є одна з основних умов іконопочитання. І коли це все не витримується, люди цього не розуміють, починається течії іконоборчості, які розвиваються, пригасають, розвиваються, існують протягом всього часу християнства. Як думаєте, варто з цим боротися? Ну, боротися неможливо з цим, якимись такими методами фізичного впливу. Були відомі нам у 8 столітті методи боротьби з іконоборчістю. Іконоборці боролися з іконопочитателями, потім навпаки. Це вивалося в криваві розбірки, потім був Сьомий Вселенський собор, який це все заспокоїв. Але ж боротися треба духовно. Роз'яснювальною роботою, щоб люди розуміли, що таке власна ікона. Не в смислі, що це є картинка. Бо в Старому Завіті написано, що не сотвори собі кумира, не поклоняйся образам. Але тут інше чуть-чуть. Тому що сам Господь Ісус Христос, знаємо ми, як почалися іконописання, Він створив нерукотворний образ, хворому князю Авгарю подав Едеському. І після того, з цього образу почалися копії, а потім святий апостол Лука написав образ Пресвятої Богородиці на дошці стола. І з того часу почалася традиція іконописання, іконопочитання, іконопоклоніння. Найбільше ікон, власне, в храмі. Що вони символізують в церкві, на вашу думку?
церкві ікони так само допомагають молитися. Вони є частиною церковного убранства церкви. Є навіть такі спеціальні канони церковні. Традиція, тобто. Традиція, як розміщати ікони в церкві. Приблизний такий, як би сказати, приклад, як розміщати ікони в церкві. Що мають бути ікона Ісуса Христа, Богородиці, Тайна Вечеря, ікона Пресвятої Троїці і святих, найбільш почитаємих, мають бути. Є іконостаси церковні. Вони мають подвійну функцію. Як прикраса церкви, бо їх позолочують, пишуть їх, звичайно, що майстри, які мають велику, так би сказати, силу художньої творчості. І з другої сторони, вони в церкві стоять для почитання. Для почитання Господа Ісуса Христа, Пресвятої Троїці, Богородиці і святих. Ми, дивлячись на образ, поклоняємося першообразу. Дивлячись на ікону Ісуса Христа, ми уявляємо самого Бога. Дивлячись на ікону Пресвятої Богородиці, ми уявляємо, що ми молимося до Богородиці, а ікона допомагає нам зосередитися, сконцентруватися від цього світу. Тому що в храмі людина приходить, щоб відійти від грішного світу і сконцентруватися на молитві. Господь тоді людину краще чує. Хоча він завжди чує, але треба для того, щоб ми були почуті, треба створювати якісь зусилля. Це зусилля є. Підірвався від дому, підійшов, відірвався від уваги комерських речей, прийшов до Бога, до Богородиці, до святих. І якщо дивитися на це також з точки зору духовності, то ми молимося: Господи Ісусе Христе, Боже нас, помилуй нас, Пресвятай Богородице, спаси нас, святителю чи святий, там Луко Кримський, моли Бога за нас. Але не святителю Луко, спаси нас, тому що святий молиться сам до Бога, але його молитва сильніша. Тому що він уже відійшов від цього світу, і точно знаємо, що він перебуває біля Бога, а не в пеклі. І тому ми до нього звертаємося, щоб через нього Бог нас почув. Маємо його, свого заступника, але не Спасителя. Спаситель нас один. Думаю, варто вже перейти до теми чудотворних ікон. Чудотворна ікона – та, яка творить чудо. Так. Так, зрозуміло. Чи були, можливо, ви свідком таких чуд? І взагалі, які от випадки вам відомі, які можете навести? Ну, свої випадки, чужі випадки. Нас матушка Лариса займається паломництвом, возить людей до Ченстуховської ікони, до Почаївської ікони. Тобто, ну, до таких визначних місць. Люди зціляються біля Ченстуховської ікони. Людина зцілилася від раку, мозку, мало було вже. Люди є, які зціляються, мають вже, була одна людина, яка мала останню стадію, поїхала на святу землю. Після того вона пожила ще 5 років. Звичайно, вона померла, але вона померла вже християнкою, зовсім іншою людиною стала. Вона ніколи не приступала церкви. І коли вони поїхали на святу землю, то вона підписала, по-моєму, там така була спеціальна страховка, що у випадку летальному там вже було все включене. Бо вона не сподівалася вернутися. Вона вернулася, прожила ще 5 років. У нас, допустимо, біля нашої ікони однієї жіночки метастази закапсулювалися, покрилися всередині кальцієвими оболонками, і так, і вона, не знаю, чи вона де живе, вона вже мала поважний вік. Але кілька років назад вона приходила ще в храм. Багато випадків. Недавно до мене дзвонив чоловік з Хмельницької області. Він каже: пам'ятаєте, коли ми до вас приїжджали з циганами? Було таке. Один з навіть ромських баронів мав там якусь хворобу, він зцілився. Якраз коли почалося прославлення цієї ікони, він зцілився. Потім вони, ті самі люди, привозили інших. І той чоловік, який зцілився, ви каже: пам'ятаєте, це було в 2007 році, коли це почалося. Ви пам'ятаєте? Ну, кажу, пам'ятаю. То я до вас дзвоню, у мене все добре. Добре, що я хочу до вас ще приїхати, подивитися, помолитися. Кажу, будь ласка. Тобто існує воно. Ну, взагалі, як ви це поясните? От є в нас ікона, і з неї витікає миро періодично. Ну, як це пояснити? Я почну здалека. Взагалі, для чого ікони? Чому я кажу, ікони є чудотворні, є ікони почитаємі, є ікони намолені, не намолені. Підходить хтось до ікони і каже: оця ікона намолена, бо я відчуваю благодать.
Чому так? Тому що Бог милостивий. Через ікони Бог посилає на людей благодать. Що тут таке та благодать? Це якась особлива енергія, напевно, що, яка йде від Бога, щоб люди відчували зцілення, відчували полегшення. От. І ікони, біля яких люди моляться. Є ікони, старші ікони, де багато молилися люди, і також Бог через них посилає благодать. Або ця ікона, вона молода, так сказати, за віком. Також Бог захотів через неї посилати цю благодать. А миро – це є, ну, так само, як ми є тілесні істоти, то Бог свою благодать виражає через миро. Воно не береться ні звідки, воно появляється. Уявіть собі, ми молилися, молимося ми в церкві, появляється частиночка такого чогось, як олійка. Просто на іконі, на бороді, або там ще десь. Появляється і застигає там собі. Де воно береться? Це просто такий, ну, нематеріальне, перетворюється в матеріальне. Вияв божественної благодаті, яка перетворюється в матеріальну субстанцію. Вона має білкову природу. І в нас робили аналіз, наші хіміки з нашого університету. Сказали, що це є білкова речовина, але не зрозуміло, чи білок рослинного чи тваринного походження. Білок, він жовтенький, зараз там він вже став більш такий коричневий, старший. Просто довго він там є. А так, речовина білкової природи. Ця ікона знаходиться в вашому храмі? У нас в храмі є. Ця ікона. Скільки часу вона вже в 2007 року. Спочатку в каплиці, зараз у нас нижній храм функціонує. А нижній храм, тому що в нас вся парафія і храм Благовіщення Пресвятої Богородиці, але в силу всяких причин і збігів вийшло, що в нас є нижній храм. І нижній храм має назву в честь святителя Луки Кримського. Верхній будується помаленько. От, і там відбувається служба, ікона стоїть посеред церкви, люди приходять, моляться. Така історія. Коли востаннє ця ікона мироточила? Чи це, можливо, це не було кілька разів? Ну, бачите, вона, ікона живе своїм життям. Зараз у нас один був трагічний випадок. Я носив ікону в лікарню. І також я, коли після того подивився, бачу, що там оця частинка гробу, що бачу, що там ми розбішилося. А знизу є ватка. Тобто, ну, вона появляється як без всяких, але вона час від часу собі мироточить. Я його збираю, те миро. От. І людям роздаємо. Але стараємося це робити без всяких якихось таких особливих там реклам чи чого. Тому що кому потрібно? Людина мусить зрозуміти, відчути це все. От. І миро воно, як би сказати, одним людям на зцілення, другим на осудження йде. Тому що людина не знає, не хоче знати. Багато приходить людей біля церкви, пиячать, роблять шкоду. Тобто воно діє, ця Божа благодать, як людина має яку середину. Якщо ти світлий, то світло тебе просвітлює. Якщо ти весь чорний, як сказано, то яке світло тобі допоможе? Ти будеш ховатися від світла. Так. От така от. Ну, бачимо це все своїми очима. Там будівельники будують, іде дитина з школи і вириває розв'язку, щоб їм цей струм не йшов. Що тією дитиною керує? А я бачив такі випадки. Не раз. Коли ти питаєш дитину, а що тобою керує? А вона не знає, в неї знаходить затьмарення, вона зробила цю пакость і не розуміє для чого. Така от буває, як це сказати, такі випадки. От в храмах зазвичай прийнято прикладатись до ікон, цілувати їх. Ну, добре. Вияв чуттєвості. Добре. Але, ну, теж є правила. Ну, допустимо, з помадою, чому не приходити, щоб не оставляти слідів.
Це ясно, навіть з такої точки зору. Є правила цілування ікон. Якщо це ікона Ісуса Христа, цілуємо вниз. От, в лик не можна цілувати. Ну, з вияву поваги, з вияву трепету душевного, що ну, ми показуємо, що ми є люди немічні, все-таки, і ми не можемо собі дерзати. Так само і хрест цілується в ноги. В такому випадку, що ми не можемо дерзати, цілувати в лик ікону. Цілується не з ікони, як правило. Ну, і без всяких. Бо там були випадки фанатизму, до чудотворної ікони люди приносили всякі домашні речі, спідню білизну, там терли, вдягали потім. Ну, це теж має бути здоровий глузд. Взагалі-то церква православна, вона бореться з всякими марновірствами, мракобісями. І здоровий глузд обов'язково має бути присутній. Ось ці іконі теж є пожертви, так? Так. Це люди, які зцілялися, переносили ці пожертви і там їх оставляли. Вияв був їхнього, навіть духовної радості такої. Так воно є і поки що існує. Власне, ще про ікони, які мироточать. Тобто, коли ікона мироточить, це означає, що сходить Божа благодать. Божа благодать сходить для того, що Бог вважає, що треба тих людей підкріпити. Бо, кажемо, немає чудес, останні часи наступають, нічого вже, колись як були апостоли, то були чудеса, тепер вже нічого немає, ніяких воїнів. Така підтримка своєрідна. Бог посилає свою підтримку. І вона і має зцілюючу властивість, та підтримка. І вона має духовну підтримку для людей. До вас звертаються прихожани з якимись запитаннями стосовно ікон? Ну, звертаються час від часу. То в основному так, ну, ті люди, що ходять в церкву, вони більш-менш зараз хватає вже і літератури, і всякі телепередачі, і все існує. Люди більш-менш знають, але в яких випадках звертаються. А ті, що не ходять, ну, то вони і менше звертаються, їм, як би сказати, темний ліс. Так само звертаються про види ікон, про типи ікон, яка ця ікона, якого вона вигляду, бо там є типи ікон Одегітрія, Пресвятої Богородиці, чи щось там таке. Люди звертаються. Чи там так само ікона, чи це православна, чи не православна. Ну, так точно сказати не можна. Що була візантійська традиція, є новітня традиція. От зараз католицьке чуття, кажу, вже інша традиція, чуттєва більше. Ну, то не значить, що воно розвивається. Іконописання, іконопочитання, розвивається іконоборство, все розвивається по-своєму. Ну. Можливо, порадити щось глядачам, які хочуть придбати ікону собі додому, але думають над цим? Ну, якщо людина вважає себе християнином традиційним, то вона мусить мати вдома ікону для того, щоб мати ці духовні милиці. Концентруватися на чомусь абстрактному тяжко. А коли є ікона, яка освячена і приємна, важлива для цієї людини, людина сама пішла, десь купила, або побачила, або там заказала художнику, вона її важлива, ця ікона. Вона біля неї молиться, і молитва її буває сильніша. Тоді й ставиться до неї зовсім по-іншому? Ставиться по-іншому, звичайно. Що. Тому взагалі в останні часи, кажуть, що в останні часи наближаються, що віра оскудіває, все не так. Людина спасається. Людина спасається паломництвом, відходить від земного і щось кудись хоче поїхати, піти, пізнати. Добрими справами, милостиною і панахидами. Сказали так. Чому так? Тому що святих, які зараз існують, їх мало. А серед тих людей, коли ми подивимо панахиди, є багато людей, які війшли до Бога і біля нього перебувають. І коли ми за них згадуємо, вони за нас згадують. Ну, взагалі-то не на останок, а під кінець нашої передачі хочу сказати, що життя цікаве. Воно є змістовне, воно є доцільне, воно має сенс. Треба бачити, відчувати це все.
Бог приводить людину до спасіння. Основна ціль нашого життя не є якісь матеріальні, чи там здобуття чогось там, якихось, не знаю, ілюзорних якихось благ, чи там нагород. А це є боротьба. Це Бог людину веде по життю, щоб людина стала витриманою, стала свідомою, загартованою. Тому що коли грішник попадає в рай, він для нього є пекло. В раю треба молитися Богу, треба прославляти Бога, а на роботу ходити не треба. І що, як людині цей час використовувати? Людина має вміти радіти, має вміти співчувати, має відчувати благодать, разом, спільно вміти молитися. А коли людина цього не вміє, ніякий рай для неї не буде доступний. Пеклі їй буде краще. Через те існує воно таке все. І наша ж сенс нашого життя – досягнути якоїсь досконалості, щоб вміти прославляти Бога. Навчилася людина прославляти Бога, значить вона може попасти в Царство Небесне. Не навчилася – ніякий рай не буде раєм, стане пеклом. Така оптимістична історія, але оптимізм в тому, що кожна людина може цього досягнути. І навіть через те існує церква, ікони, Божа благодать, що часом Бог своєї милості людину наставляє. Через хвороби, через поневіряння, через всякі лишення. Людина випалює собі оце недобре, стає чистішою. І через те все, що не робиться, робиться для доброго. Божа благодать виправляє те, що у нашому житті буває недосконалим. Спаси, Господи. Вітаю з наступаючими святами. Гарний свят, гарного Різдва і всіх інших днів у нашому житті. Дякую, щиро дякую вам за розмову. Що ж, а ви дивились духовну абетку? Сьогодні ми спілкувались про ікони, які творять чудеса. У нас в гостях був настоятель парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці у Луцьку Миколай Савчук. Бережіть себе і на все добре. Побачимось через тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».